Seiko Astron SSH 113G1 – це лімітована модель до 10-річчя серії Astron, тиражом в 1500 штук. Нові Seiko Astron відображають тренд на напівспортивний годинник з інтегрованими в корпус браслетами. Гладкі лінії та тонкий профіль формують цікавий дизайн, який плавно перетікає від корпусу через вушка до браслета. Безаліз сапфірового скла настільки вузький, що не забирає на себе увагу власника годинника, але приковує погляд до циферблата з піднятими накладними мітками з гострими вирізами. Вони як і стрілки, вкриті люмінесцентним покриттям Seiko LumiBrive. Отже, нова версія Astron виконана в титановому корпусі діаметром 42,7 мм, товщиною 12,3 мм. Забезпечити такі комфортні габарити вдалося завдяки калібру 5X53 меншого розміру, який також має більшу енергоефективність та якісніше приймає сигнал. Запас ходу складає приблизно 6 місяців за повною зарядкою, в режимі економії енергії до 2 років. Циферблат має вигнуте сапфірове скло з суперпрозорим антивідблисковим покриттям, настільки, що створює ефект відсутності скла. Браслет з трьох ланок має застібку, що розкладається. Водозахист годинника складає 100 метрів. Якщо раніше вас бентежили великі розміри Astron, тепер цю проблему вирішено. Тож можете сміливо додавати його у свою колекцію. We'll be right back.